Відповідно до розпорядження міського голови, з 16 по 21 квітня у Славутичі буде організована весняна толока з метою поліпшення стану навколишнього природного середовища, благоустрою та озеленення міста Славутич. Керівникам підприємств, установ, організацій усіх форм власності організувати прибирання прилеглих до своїх об'єктів території у вишеназначені сроки – з 16 квітня по 21 квітня.